Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Побери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Вітаю, друзі, рада всіх бачити. Не дивуйтеся, будь ласка, що зараз виходить Мосійчук подкаст, тому що форс-мажорні обставини, деякі зміни в графіку моєму особистому відбулися. Відтак, не можу я сьогодні вас порадувати Мосійчук Плюс та і черговим інтерв'ю великим. Сьогодні буде розмова, я сподіваюся, що вона так само буде цікава, а головне, що такі розмови, вони завжди очікувані, тому що це військова аналітика і... вона не безпідставна. Люди, які сьогодні сидять разом зі мною, вони багато знають, вони зустрічаються з нашими військовими вищих рангів, вони чують аналітику від них і відповідно не пустопорожні меседжі вони можуть донести до всіх. І тому спасибі всім, що, звичайно, і в суботу, але ви з нами. Я хочу сказати, що ми продовжуємо збирати на дрони, і це одна з наших головних цілей. І ми, якщо ви не бачили ефір теми, я говорила про те, що нам вдалося зібрати 250 тисяч, та? І ми ці 250 тисяч реалізували в коптер, який вже служить в російському добровольчому корпусі, тому що після інтерв'ю з Вайтрексом наша команда пообіцяла, що от цей збір відійде саме їм, саме цьому підрозділу, який так звитяжно пішов на Білогородщину та і зробив достатньо круту штуку, відтягнувши війська з Куп'янського напрямку російські. Віддячили ми їм коптером за це. Далі збираємо. Яка бригада отримає, ще не знаємо, але звіти ви обов'язково побачите. Вчора такий був в темі. Лайк. Коментар і дзвіночок, щоб ви знали, коли вийде наступне відео. Я представляю сьогоднішніх гостей, ви добре їх знаєте. Це і Олександр Мусієнко, військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, і Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Я не знаю, чому я завжди тут запинаюся, знаєте, англомовна. Я спеціально підбирав цю назву, щоб так було. Та ну просто, слухайте, соромно. Та всі запинаються? Ну добре, я, значить, як всі. Дивіться. Дякую, що прийшли. Спасибі. Дивіться, я візьму на себе цей гріх, ну, власне, як і завжди. Знаєте, в мене вже був прецедент, тому одним більше, одним менше, коли я процитувала «мову на хліб не намажеш», та? А приписали мені, власне. І значить, ціла була кампанія, і вона триває по сей день, хто, значить, згадує, хто не згадує. А це була цитата бізнесмена Черняка, яку я зачитала «Вправо на владу». Зараз буде ще одна цитата, тому, друзі, ну, хочете, потім використовуйте, хочете – ні. Але для провокації такої аналітичної, для того, щоб навколо цього подумати, я б все-таки заявила тему, як тупик або катастрофа. Я розповідала офрек чому, та тому що я вчора подивилася ефір. І це був ефір з російською іноагенткою Латиніною, і це був ефір у неї з Олексієм Арестовичем. І Латиніна поставила питання Арестовичу «тупик або катастрофа?» «Тупик або катастрофа?» Можливо, хтось з вас, хто дивиться цю бесіду, вже почав кричати: «Ой, а для чого повторювати російські наративи?» Ну, дивіться, є два варіанти. Люди можуть повторювати російські наративи, люди можуть працювати з російським наративом. Я кладу цей наратив на стіл для того, щоб ми його опрацювали сьогодні, і щоб було розуміння у людей, які нас дивляться, з чим ми маємо справу. Тому що, знаєте, ви ж не знаєте, що вам кладеться в телеграм-каналі. От я, наприклад, прочитала таку штуку, яку теж можна сказати. От який це наратив? Та? Журналіст Більд говорить, в Україні закінчилися ракети до Патріот і Айріс-Т. Ну, який це наратив? Да? От російський це наратив, американський це наратив, ще якийсь це наратив, фіг його знає. Або це правда, розумієте? І тут треба розбиратися насправді. Ну, давайте почнемо з того,
Чи це тупик? Я нагадаю, що тупик – це слово, воно з'явилося після того, як Залужний написав свою статтю. Та і всі почали говорити про стратегічний такий тупик, начебто, в якому, хоча в Залужного не було, здається, в статті саме цього слова, в якому опинилися ми, це була така, як же там було? Стейлмейт. І в зв'язку з цим запитання, що вказує на тупик? Давайте спочатку з цим розберемося і давайте проаналізуємо і російську диспозицію, та, і нашу. І українську. В якій точці знаходяться обидві армії для того, щоб... Тому що всі, знаєте, вже я чому говорю, тому що, кажуть, настане час, коли армія зробить свою роботу і заговорять дипломати. І кожного разу ти заміряєш, та? А це час чи не час? Це час чи не час для цієї розмови, та, вже дипломатів. Тим більше, що вийшло стільки багато заяв вчора Путіна з Лукашенком, які говорять, що от нас не запросили, типу, Швейцарію, а без нас вони і не можуть мирно, значить, цю розмову провести. Так от, дескать, давай, викладай знову турецьку домовленість, та, турецькі папери, і давай, значить, знову по них працювати. Ну і от таких от вкидів, та, як там, не стріляйте по російських НПЗ, та, або ще щось. Ну от воно все так накидається за останній тиждень, що от власне і тема. Ну, якщо можна, я почну. Тобто, в принципі, дійсно, і ще ж витягується така, зараз вже заявлено, що це фейк, бо спочатку приписували до Ердогана такий собі варіант стамбульських домовленостей з референдумом 2040. Тобто, да. В 40-му році проводиться референдум по окупованим територіям і по статусу України нейтральному чи вступу до НАТО. Тобто саме населення має там вирішити і так далі. Ну, тобто ці втіди, вони дійсно кладуться на оцей бекграунд того, що нам зараз намагаються засунути різними шляхами. І через західну пресу, і через телеграми, і через, звісно, російську пропаганду, що все, України немає ресурсів, росіяни зараз засиплють фронт. І ось, в принципі, про це і Путін говорив вчора якраз, що... І потім Нібензя сказав на Раді безпеки, що скоро ви побачите повну капітуляцію України і так далі. Тобто, насправді, зараз дійсно ситуація цікава. У Росії є вікно можливостей. І, на жаль, вони це правильно зрозуміли. Тобто, вони побачили, що оскільки в Сполучених Штатах продовжується ця дискусія, так звана, цей бардак, який там... в Конгресі, і у них є вікно можливостей не зупинитися, тому що якщо би по-доброму, вони після виснажливої кампанії зимової, вони мали би зупинитися, зафіксувати після окупації Авдіївки. Да, тобто після виборів все, зупинитися, провести перегрупування, поновлення з'єднань частин, набрати нові дивізії, як вони казали. Ми ж думали, що після Авдіївки так. Буде якісь стопи, передих, так? Так, і провести якісь, взяти паузу і, в принципі, по, як це треба по доктрині, все це зробити правильно, набратися в спокійному режимі, тому що все рівно Україна також не була готова після зими відразу починати наступ чи контрнаступ і так далі. Але вийшло так, щоб росіяни зрозуміли оцю ситуацію як шанс, коли Сполучені Штати не можуть нам надати допомогу, Європа ще не може надати допомогу, бо там навіть оптимум виходить десь все ж таки ближче до червня, липня і так далі туди, навіть по боєприпасам, це європейським, навіть включно з чеською ініціативою. І тому у них є зараз вікно можливостей, коли вони, по-перше, хочуть прорвати фронт, і, по-друге, знищити нашу інфраструктуру військову, бо в нас цивільну і військову будь-яку, по всій Україні, тому що у нас дефіцит ПВО і ПРО. От таке розуміння, і це, в принципі, видно і на полі бою, бо вони кидають вже на деяких напрямках і оперативні резерви, і це видно по тим інформаційним потокам, які ллються, і в тому числі от назва «Глухий кут», «Тупік» чи «Катастрофа». Тобто це перед нами, ну, тобто нам малюють картину, з якої вже начебто немає виходу. А насправді то вона є. Тобто, насправді, росіяни не можуть в такому темпі наступати, наприклад, півроку. От після цього. Їм все рівно треба буде брати паузу. Ця пауза має бути, ну, знову ж таки, виходячи з того, як будуть розвиватися події на фронті, але травень-червень треба буде брати паузу.
Навіть якщо у них, до речі, зараз дуже цікаво. Хоча, знаєте, аршином не змірять, тому... Тут єдине, що я можу сказати, дійсно, у них багато грошей. І останні повідомлення про те, що вони набирають зараз контрактників за підпис. Я просто, про це. Чи просто вони підпис, можуть зібрати євро. Альтернативну армію, наприклад, можуть. Там, на сотку? Можуть. Дивіться, можуть. Проста арифметика. 10 тисяч євро за одну підпис. Мільйон рублів – це 10 тисяч євро. 100 тисяч особового складу – це всього-навсього мільярд євро. Проста арифметика. Для Росії мільярд євро – це ніщо. Особливо, якщо вони розуміють, що це критичний момент війни. Якщо вони зараз додушать нас, то у них є шанс потім запропонувати американцям будь-який варіант подій, в тому числі оці стамбульські, суперстамбульські домовленості і так далі. Тому ось така ситуація. Зараз немає ні глухого кута, ні катастрофи. Ми знаходимося в критичному моменті війни. На жаль, начебто всі розуміють це, що це критичний момент війни, але Сполучені Штати продовжують гратися в свої ігри, а Європа просто не спроможна поки що виконати свою роль в своїх же інтересах насправді. Бо європейці якраз дуже чітко розуміють, що буде після того, як Україна буде в катастрофі. То буде катастрофа для Європи. А для Сполучених Штатів, в принципі, якщо вони самоізолюються, то вони можуть спокійно сказати, it's European business, то, що там російсько-українська війна, а ми займемося Китаєм. Тобто для Трампа, наприклад, Китай – це головне. Для нього російсько-українська війна – це. Кілька питань. Почну з останнього. Ви кажете, Європа добре розуміє, що це відійду від військової складової. Європа добре розуміє, що це для них катастрофа. А що змінилося? Та? Чому 2 роки тому? Вона, по-перше, вона вже бачила цю катастрофу. Та? Тобто там кілька мільйонів до них виїхало. Правильно? Це не була ще катастрофа. Це була просто... Вони думали, що це короткочасна ситуація. Вони ж думали, по-перше, вони думали, 3 дні буде війна. Ну, вони це відверто казали на рівні міністрів, пам'ятаєте? Коли вони казали, та яка там зброя, через 3 дні все вирішиться, там почнеться. А що ви думаєте, от що таке катастрофа для Європи? Катастрофа – це зараз катастрофа. Вони розуміють, що Путін вже не зупиниться на цьому. Тобто, тоді ж був шанс, ну, скажімо чесно, цинічно скажімо так, що за рахунок українських інтересів всі готові, скажімо так, ці геополітичні питання вирішити. Mm-hmm. Тобто, якщо б Україна здалася через 3 дні, Європа це поступово прийняла, ну, прийняла би відразу, а потім би якось поступово це оформила. А от те, що зараз йде, це вже військова машина російська розкрутилася. Вона виходить на рівень, коли, в принципі, навіть якщо, знову ж таки, ще в мене одна думка, яку я не сказав, оця ідея з примиренням, росіяни ж, Кремль, вони ж мають на увазі це всього-навсього ширма для громадянської війни, яка потім відбудеться в Україні. Тобто для них примирення – це означає, що в Україні відразу виникає громадянський конфлікт. Це ми можемо спрогнозувати. Уявіть собі, що зараз президент Зеленський каже, що ми починаємо переговори. Що відбувається в Україні? Росіяни це чудово можуть прорахувати. Що відбувається в Україні? Як це можна підпитати, підживити? І створити умови, коли українці нарешті самі почнуть себе бити. Тому що Росію це не влаштовує, коли українці разом б'ються з росіянами. А от коли українці б'ються один з одним, це нормальна ситуація, яка сотнями років росіянами використовувалася, і, в принципі, все це йшло досить результативно. Uh-huh. Тобто для мене, наприклад, оцей мирні домовленості, навіть якщо вони будуть названі капітуляцією, якраз вони і будуть названі капітуляцією України, потім будуть використані для того, щоб спровокувати тут страшну громадянську війну, від якої потім нічого не залишиться від України. Цілі і задачі свого виконання, тому що Зеленський буде поміняний, уряд буде змінений, як вони кажуть, режим поміняли, так? Так, але ще питання, де цей режим буде базуватися. Тому що в ході внутрішнього конфлікту і столиця може змінитися, і Україна може розпастися на кілька. Якщо ми моделюємо таку ситуацію, прямо от катастрофічно, це катастрофа якраз. Так, то виходить так, що вони фактично за 2 роки можуть зробити те, що вони не зробили в перші 3 дні. Насправді з 2014 року. А насправді ще й з 2004-го першого Майдану, вони вже тоді ще були ці ідеї.
Але вони постійно зіскакували. В 2014 році вони ж намагалися це саме зробити. Ну, згадаємо, от просто розвиток якраз, до речі, це ж вже якраз 10 років антитерористичної операції. Ну от, так, цими днями. В ці дні, да. І якщо згадати ту ситуацію, оці піднімалися осередки, вони були і в Одесі. Одесу, ми пам'ятаємо, що сталося. Харків. Фактично. Дніпро. В Києві також, в Печерській лаврі, там скільки сиділо цих товаришів і так далі. Не тільки там. Так, тобто це ж, ну... Внутрішній конфлікт – це найкращий варіант. Ще й російські солдати будуть миротворцями тут, стабілізаторами, там, піскіперами, я не знаю, тих. Ну і армію збережуть для походу, наприклад, на Європу, правильно? Тобто, коли ви говорите про те, що для Європи ця ситуація може бути катастрофічною, ви не говорите про біженців, ви говорите про конкретно військовий похід, правильно? Похід може бути різний. От, наприклад, якщо ми зараз говоримо про ситуацію, як може розвиватися в Європі, адже спровокувати прямо зараз конфлікт на Балканах взагалі нічого не варто для Росії. Там є всі умови. Там є Республіка Сербська, до речі, там от буквально на днях, там дуже класна ситуація зараз складається, ну як класна, для Росії. Буквально через кілька днів буде голосуватися в Генеральній асамблеї ООН, дуже таке питання цікаве і провокаційне. Визнання Сребрениці в 95-го року геноцидом сербів проти боснійців. Це може спровокувати, до речі, дуже нестабільну ситуацію в Боснії, Герцеговині, бо там Республіка. Яка не потребує введення російських військ. Так, там може так от іменно там буде, там може розігнати. Тобто гібридна ситуація. Сценарій, який потребуватиме введення європейських сил, відтягування уваги від України. Тобто про Молдову я мовчу, там, в принципі, Гагаузія розігрується взагалі класично. А, і, до речі, дуже цікаво, Додік, я подивився, зараз буде з візитом в Москві. Це вже черговий раз. Після ГУЦУ їде Додік туди. Ні, але дуже цікаво, навіщо вони туди їздять? Я думаю, за кешем і за інструкціями від спецслужб. Тому що туди їздити? Почнемо з військової, тепер ви. Складовує. Якщо почнемо з військової, я погоджуюсь з тим, що Михайло говорив, я скажу тільки, що, розумієте, внутрішня дестабілізація, вона ж іде не тільки щодо можливих переговорів, а внутрішня дестабілізація йде і по мобілізації. Оце дуже важливий момент, чутливий, тому що зараз той момент, який є, про те, що ви знаєте, що, по-перше, розкручувалась тема демобілізації, яка може бути, що взагалі не сприймається зараз в Збройних силах, які пропонують механізм звільнення з підстав, які передбачені законом. Тобто це не демобілізація, це підстави звільнення, хоча б їх розширити. У нас там є зараз три категорії, за якими можна звільнятися. Там стан здоров'я, сімейні обставини. І, до речі, сімейні обставини, вони набувають такого масштабу, тобто найбільше. Очевидно, що люди можуть шукати шляхи, ну кому вже хто втомлюється, відповідно, це така підстава. І зараз це перший був момент. Другий момент, що ж буде, якщо не буде зброї, як можуть люди воювати? Це теж момент, який є. І я думаю, що Росія буде намагатися ось цю ситуацію з мобілізацією використовувати теж наповну. Ну, от крім того, що вони б сказали, що перемовини, переговори, значить, це зрада, це капітуляція, давай підігріємо цю хвилю. А до того ще зараз, от що мобілізація триває, результату немає, які надії, ну, тобто повна деморалізація суспільства. Це теж оті загрози, які насправді існують. Тому це дуже чутливий момент, я завжди кажу, з дипломатами це одна риторика. Їм можна, вони коли питають, от і президент України озвучував це, правда, в інтерв'ю, він казав, що дипломати питають, наші західні представники, партнери, вони питають, а чому немає мобілізації? І тут, відповідно, по-перше, вона є, тому що вона триває, так? Вона десь триває з проблемами, ну вони є, але вона продовжується. А другий момент, якщо їм пріоритизувати і сказати, що дивіться, далекобійні ракети, снаряди, дрони, тоді люди... От такій послідовності, що давайте ви забезпечите оце, що потрібно, а ми тоді зробимо, і тоді нам буде легше людям сказати і збити оцей наратив, що зброї немає, партнери не дають, а як ми будемо йти воювати. Тому це ще один момент, який так само є і який треба пояснювати. І ось зараз просто в чому, я думаю, основні загрози. Я навіть не думаю, що там, зараз я скажу про військовий компонент,
Мені здається, що це просто час. Ми зайшли в такий час, от уже пішов третій рік повномасштабного вторгнення, коли дуже важливо випрацьовувати правильну комунікацію таким чином, що ситуація складна, в той же час говорити про те, що вона не є безвихідна насправді. Бо я думаю таким чином, от виходячи з ситуації на полі бою. Дивіться, як складаються обставини. Спочатку про ворога. Здавалось би, зараз на користь Росії перевага в силі, перевага в авіації. Тотальна, якщо ми беремо лінію бойового зіткнення, просто тотальна. Перевага навіть в дронах. Нехай Україна зробила за нас великий прогрес, але все одно вони так само. І жива сила, люди. Це все перевага. Друге, що ще опосередковано грає їм на користь? Позиція США. Вони ж використовують її, це якраз оте вікно можливостей. Вони використовуються наповну. Наступне, вони використовують позицію Ірану і Північної Кореї, які були оперативніше готові надати певні запаси. Не потрібно було узгоджувати там фінансування, пройти ось те, що проходила Європа. І навіть за цієї переваги вони не можуть досягти поставленої цілі, ну, тотального розгрому Збройних сил України, сил оборони. І реалізації задачі по виходу на рубежі, там адмінмежі і так далі, не кажучи вже про захоплення Харкова. Отже, можна зробити висновки, що навіть при таких умовах, які сприятливі для Росії зараз, як ніколи, насправді, дуже сприятливі, плюс до цього всього додайте ще наступні похідні моменти, що Росія, вкидаючи на Захід постійно різні там інформаційні повідомлення про те, що вони сильніші, намагаються і там зламати. Вона просто каже, не треба підтримувати Україну, справа вирішена. Максимум, про що треба говорити, це про перемир'я. Це максимум. От плани на кшталт, що там, чи план Ердогана, чи так званий план, зараз поки що не ясно, наскільки він там реальний. Ну, але це не важливо навіть, чий це план. Це просто для розуміння загальної концепції наративів, які зараз дискутуються на різних міжнародних майданчиках. По-перше, дискутуються, а по-друге, вони якось так всі вспливли в один тиждень. А якщо вони всі вспливають, це не вкид, це вже, значить, якесь формулювання думки, тобто це позиція, яка різними каналами доноситься. Відповідно, і значить це те, що в різних кабінетах, на різних щаблях, ну, це обговорюють. Там це загально прийнято. Загально прийнято питання, давайте поговоримо. Можуть бути там різнитися 2040 рік, 35-й, це деталі, просто загальна рамка. І ось це Росія так само намагається використати. І вони хочуть продемонструвати, що Україна не здатна буде зламати цю ситуацію, а відтак для того, щоб Україні не потрапити в катастрофу. Це ж теж Росія намагається інтерпретувати. Потрібно подумати, що це тупік, який не переріс катастрофу, але може в неї перерости. І тому виходом із цього тупіка єдиним може бути це вихід на якусь переговорну позицію з Росією. От, власне кажучи. І це вони скеровують максимально на Захід. Тобто це позиція, яка йде різними каналами. Подивіться, от ви згадали Латиніну. Хто був першим джерелом плану так званого Ердогана? Нова газета «Європа», там, де працює в тому числі і пані Латиніна. Це, я не кажу, що це, знаєте, що це виключно їхній вкид, але такі збіги бувають, так? І більше ніхто про це, як так сталося? Збіг, не думаю, так? Як так сталося? Тобто, і більше потім у нас вже, ну, наші ЗМІ почали. А я Клімкін спеціально... сказав, що таких планів дофіга ходить інтернетом, в різних варіаціях інтерпретації. Дофіга, але коли це поширюють, особливо з російських ідуть джерел і кажуть, що це їм відомо з достовірних, на це теж треба звертати увагу, тому що це ж не просто так з'являється там. Це означає, що ця позиція десь комусь, якісь там, бачите, я не знаю, які в Кремлі, вона підходить. І її треба інформаційний. А для вірогідності не можна ж це запустити через РІА там, чи там і так далі їхні. Це треба зробити так, щоб всі звернули увагу і сказали, ну це ж опозиційне медіа, треба взяти. І тому ось ця ситуація. Як в військовому плані, що робити нам? Завершуючи тут відповідь, таку розлогу на це питання. Один момент, це звичайно, якщо чисто військовий компонент, шукати рішення проривні на полі бою, безумовно. І ці рішення проривні щодо використання технологій, щодо роботизації систем, вони будуть впроваджуватися неодмінно, тому що іншої альтернативи на сьогоднішній день немає. Це послідовна думка чи попереднього складу Генштабу, вищих ще кабінетів, і зараз так само. Тому що, ну, просто воно без цього не уникнути.
Це буде передбачати наявність людей все одно. Це не означає скасування мобілізації, бо все одно люди потрібні. Але це означає, що це дасть змогу, чому я про це на цьому акцентую увагу, мінімізувати втрати. Тому що зараз рішення, які переглядаються, вони будуть містити дещо навіть революційне для армії світу і для Збройних сил України в тому числі. Тому що коли розглядається рішення, що певний рубіж оборони, ділянку, вогневу позицію можуть утримувати системи шабля або інші роботизовані турелі, а солдати знаходяться в цей час на відстані 15 кілометрів, в захищеному пункті управління цими системами. Я скажу, це рішення насправді дуже проривні, і жодна армія світу ще такого не робила. Україна реально буде в цьому перша. І це просто... це озброєння має бути в наявності. А тепер, що найважливіше, озброєння в наявності, кошти на нього, тому що це ж робиться зараз в основному за українські кошти, коли ми кажемо про такі речі, бо ми тут першопрохідці, це перший момент. По-друге, це все реалізувати на полі бою. Це не просто, і по-третє, змусити в це повірити. Розумієте, те, про що говорять зараз навіть самі військові, навіть командування, до рівня командира роти іноді це доходить таким чином, що викликає посмішку або іронію. Бо вони не розуміють, як це можна реалізувати. Ну це, розумієте, це технологічний прогрес, це певною мірою революція. Ти не можеш одразу пристосуватися. Ну, я розумію, все нове, воно сприймається воно з нерозумінням і навіть статутом. І воно так, а це інше, штики. А це треба буде змінювати. І це тотальна трансформація. Конкретному командиру треба а як я буду ухвалювати Абсолютно. Рішення? Хто буде внести відповідальність? Абсолютно. Командир. То, так, це дуже маса просто. Питань. І маса все. Питань. І тому ось це те, що потрібно реалізовувати. Наступний момент, який у нас є. В будь-якому випадку це продовження операцій по території Росії. І в будь-якому випадку. Я думаю, що удари, в тому числі по військових об'єктах, як мінімум, вони продовжаться точно. По НПЗ подивимося. Наскільки я знаю і маю інформацію, ніхто на ставці Верховного Головнокомандувача на найвищих щаблях не скасовував завдання по нанесенню ударів по НПЗ. І те, що виникла затримка, певно. Сьогодні вночі було. Тобто це означає, що немає рішення. Так, немає рішення. І тому я сподіваюся, що це продовжиться. І наступний момент, похідний від цього, це дестабілізація процесів всередині Росії. От за будь-яку мету тут треба розуміти, що ворога, от вони ж намагаються зсередини Україну роз'єднувати, розривати. Ми маємо працювати на це. У них давня школа. Працювати по нам. Ні. А в нас школи такої, ні, так, на жаль, так, питання, так, треба розвивати так, її. Так, вона має пришвидшуватися. Це ж немає. Ну, людей можна знайти. Існує скепсис щодо, я перепрошую, ударів наших по НПЗ. І це не тільки Остін. До речі, я розмовляла з американцями, мені сказали, що Остіна перебрехали, Блумберг, і Остін насправді так не говорив. Тобто це була вже інтерпретація слів Остіна. Щодо Але ж є того, його помічниця в Конгресі, яка там доводить, що це Україна як демократична країна не може бити по цивільним об'єктам. І коли конгресмен їй каже, що так, вибачте, це, по-перше, належить оточенню Путіна, uh-huh. Вона каже так. А Росія б'є по українським НПЗ? Так. Але ж, ну і вона мала на увазі, що ну, Росія ж це погана країна, а Україна добра. Вона демократична, красива і так далі, тому не може бити по цивільним об'єктам. Наскільки відстань між ударами по НПЗ до ефекту велика? А це, розумієте, фронтовому. Системний підхід. НПЗ це тільки правильно, один із елементів. Насправді... Добре, скільки ми маємо винести, щоб фронт відчув? Дуже багато. Тут прямого впливу на фронт може і не бути, насправді. Тобто це різні речі. Хорошо. От дивіться, я вам зачитаю з приводу росіян, їхньої сторони. CNN. Не то. Wall Street Journal пишуть. Удари по українській енергетиці необхідні Кремлю для того, щоб створити підґрунтя для майбутнього наступу. Це необхідно не лише для руйнації цивільної інфраструктури, але й для виснаження української протиповітряної оборони. Галочку ставимо? Виснажили українську протиповітряну оборону. Так? Ну, не можна не погодитися. Перед поточними ударами, що знищують теплову генерацію, російські війська вдарили по гідроелектростанціям. На думку експертів видання, до початку літа ситуація з ефективністю протиповітряної оборони може стати критичною. Може стати критичною? Може стати критичною.
Wall Street Journal цитує прес-секретаря Ради національної безпеки США Вотсон, яка вважає дії Росії черговою спробою зламати дух українського народу і занурити Україну в темряву. Те, що ви говорили. Може бути, емоційний підрив. І виникає питання, чи можна сказати, що росіяни такі намацали речаг, який може спрацювати як геймченджер війни? Це от те, що я казав, вони це розглядають як вікно можливостей. Вони побачили, що Сполучені Штати... Чому весь час про Сполучені Штати? Ну це банальна просто країна, яка може нас забезпечити всім необхідним, в тому числі системами Patriot, ракетами, атакам з балістичними ракетами і всією номенклатурою, що важливо для F-16. Тому що коли ми говоримо про F-16, часто забуваємо, що там є ще зброя. І, власне, ми коли говоримо F-16, це зброя. А зброя – це американська зброя. Це не нідерландська, чи данська, чи норвежська. Це американська зброя, яка має бюджетуватися з американського бюджету. І якщо нема допомоги американської, означає, що ми будемо мати F-16, вони будуть літати. Можливо, мати певні ресурси, але вони будуть так само використовуватися, як зараз ракети для ППО. Тому що ми не знаємо перспективи. Ракети є, але ми не знаємо, наприклад, наскільки їх має вистачити, щоб в кінці кінців обороняти найважливіші точки на території України. Оце найгірше, коли ти не знаєш перспективи. А стосовно того, чого вони намацали, наприклад, якщо говорити про наші удари безпілотниками по території Росії, так само виснажується російське ППО, хоча вони самодостатні начебто в тому, що називається ППО. Вони виробляють самі системи, вони виробляють самі ракети. Тому тут можна говорити, що це самодостатня система, яка начебто набагато стійкіша, ніж в Україні, бо ми залежимо від союзників. Але тут, знову ж таки, системи ППО в Росії виготовляються в тому числі західних комплектуючих. І якщо ми руйнуємо, там знищуємо один комплекс С-400, то це 100% дуже довгий процес створити ще один такий самий комплекс. Тобто у них запаси є, звісно, і їх дуже багато. Виснажуючи російське ППО, звісно, як кажуть, там, поки товстий похудіє, то худий і помре. Тому тут, звісно, от, коли ми говоримо про удари по російській території, все-таки НПЗ, вони видаються досить правильними цілями, тому що вони все ж таки позбавляють російську економіку одного з компонентів, важливого компонента, який може впливати на різні сфери життя. Ну, наприклад, сільське господарство російське. Тому що ми ж говоримо тільки про армію, а насправді сільське господарство залежить від палива. Зараз посівна і так далі, і у них починається вже дефіцит. Вони вже зробили запит в Казахстан на 100 тисяч тонн палива. Це означає, що є проблеми, які можна ще далі погіршувати. Але якщо чесно, от Олександр каже про те, що треба продовжувати удари по російській території. Я все-таки, моя думка, з точки зору, якщо ми говоримо про військове значення, то все ж таки я би бив по Криму більше. Тому що у мене точка зору, що центр гравітації цієї війни все-таки Крим. І коли ми говоримо про оборону, в тому числі автоматизованими системами, то це все-таки Донбас, правильно? Тобто Донбас, північ, схід – це може бути довга історія, яка для України насправді і вже може і не мати екзистенційного значення. Я розумію, але те, про що я говорю, про те, що ці удари по НПЗ або по якихось економічних цілях, вони дуже з нашої сторони гуманні. Якщо вони б'ють по наших, наприклад, енергооб'єктах, вони не гуманні. Ну, тому що це у нас менша країна, та, і ця країна одразу відчуває, та, будь-який удар. У них велика країна, у них є можливості там затулити ці дірки якось так. Населення їхнє звикло так жити, вони можуть притертися до цього. Тому я кажу, що ми достатньо гуманно це робимо, розумієте? Щодо Кримського мосту, я почула таку думку, прочитала, виписала її, про те, що удари безпілотників далекого радіусу дії, завдані Україні, шкодять російській військовій машині. Не пам'ятаю, звідки цей автор взяла, хтось з західників. Згодом, ймовірно, їм вдасться зруйнувати міст, що з'єднує Краснодарський край із Кримським півостровом. Але поки що немає жодних ознак того, що Київ близький до знищення наступальних можливостей Москви. Тому я, коли питала про НПЗ, я питаю в тому числі, а як це впливає на знищення наступальних можливостей Москви? Ну, дивіться, ви знаєте, що, до речі, продукти нафтопереробки використовуються в хімічній промисловості насправді, а це ВПК.
Довго? Розумієте, треба, знаєте, перефразовуючи Бісмарка, що політика – це мистецтво, можливо, війна теж. І дуже часто, коли кажуть про те, що нам треба зробити і ось це, і ось це, і ось це, то абсолютно дві руки будуть за. У всіх всі скажуть, так треба робити, давайте робити. Питання, чи можемо ми це зробити зараз тими засобами і ресурсами, які в нас є, ми не все можемо. Тому що, наприклад, ми в тій ситуації, от як, те, що можу сказати, як іде підхід по виборах цілий в Росії. Це ж теж питання завжди, тому що у них є об'єкти прикриті, є менш прикриті. Вони не можуть захистити все однаково. І в будь-якому випадку ми і в НПЗ ми не зможемо все знищити. Тому що вони в якийсь момент переорієнтуються і в якийсь момент почнуть більше прикривати НПЗ. І тоді нам треба буде зловити момент, вікно можливостей, а що вони відкрили в цей час? Де відкрилися зони і по них підготувати удари. Ну, умовно кажучи, змусити їх, наприклад, з НП з аеродромів забрати хоч якісь засоби, прикрити хоча б панцирі і інші, і прикрити в цей час НПЗ або інші. В цей час нанести удар. І це ось так працює. Тому що на все одночасно нам поки що бракує спроможностей. Як тільки будуть спроможності, тоді інша справа. І що стосується Криму. Розумієте, я вам скажу, що певним чином, я погоджую, що треба наносити удари і цілком згоден, але певним чином зараз удари по території Росії даються легше. Тому що так, треба прорвати лінію ППО, ближню треба буде прорвати, там теж проривається не одна лінія ППО. Але що стосується Криму, він настільки зараз прикритий засобами, що без, скажімо, комбінованих ударів, от коли є ракети, це інше. Дронами складніше. Все ж таки ракета – це і швидкість, це і по-іншому дронами можна відволікти їх, і багато там придумати прийомів, які наші сили застосовують. А коли летять тільки дрони, ви розумієте, ну дрон – це дрон. По-перше, він летить з певною швидкістю, його помітніше, і відповідно, так, їх може бути багато, але їх багато і зіб'ють. І так, були випадки, коли дронами успішно били і досягали результатів. Але якщо в нас будуть Storm Shadow, Scalp, а ще краще Taurus і Atacams, це безумовно можна буде проривати і зносити там це все. Тому це завжди пошук ось цих рішень. Це не тому, що хтось уявляє і каже про те, що от тільки по цьому треба бити, тому що це принесе перелом. Принесе перелом тільки системні удари. А для того, щоб вийти на системні, потрібно діяти ось таким чином, визначаючи, що і як, коли прикрито в даний час. Немає у нас ні Таурісів, ні закінчується немає, Storm Shadow. Немає, тому у нас завдання тільки власними силами. Атакамсів – це от, рівняння, була, от вам рівняння. Немає в нас цих ракет, які нам постачають наші правильно, партнери. Вони виснажилися. Ми що у нас зараз йде у нас прогрес війна по нашій землі. Ракетній програмі, до речі. Побачимо вони можуть діставати. Угу. Побачимо на полі бою. Але, ну, знову ж таки, коли ми говоримо абсолютно згоден, системний підхід. Навіть якщо ми б'ємо зараз по НПЗ, вони вимушені реагувати. Вони вимушені, в тому числі, міняти конфігурацію ППО. І я, наприклад, не виключаю, що буде наказ з Криму зняти частину ППО. Ну, тут все на рішення, звісно, Кремля і так далі. Але якщо буде дійсно критична ситуація з НПЗ, вони будуть вимушені з Криму забирати певні ППО, бо там дуже зараз сконцентровані С-400. Вони скажуть, давайте їх переведемо кудись поближче там, до європейської частини, Санкт-Петербург і так далі. Тобто це те саме, що РДК робило, всі казали, чому вони йдуть, ну, вони ж не захоплять Білгородську область. Не захоплять, але вони створили таку умову, що зараз на Куп'янському напрямку спокійніше. І крім того, так. Да. І тут правильно, абсолютно. Це, по-перше, змусити, по-друге, розумієте. Я постійно кажу, що для Заходу, коли вони дивляться, що їх теж надихає, це завжди історії успіхів. От ми зараз в ситуації 2022 року. Ситуація, коли починалось повномасштабне вторгнення. І от правильно було сказано, 3 дні, тиждень, 2 тижні. Для чого Україні давати зброю? Потраплять всі зразки, як з Афганістану Талібан захопив всі, значить, афганської армії, яка втекла там, чи або здалася. Все, потраплять всі зразки. Україні не треба давати зброю. Значить, Росія сильніша, вона мобілізується, вона все. І тут потрібні якісь історії, які б демонстрували, що подивіться, як Україна продовжує опір. Для того, щоб довіру і віру людей в те, що це можливо. І тому, коли багато хто скептично оцінює ось те, що говорить президент України або очільник воєнної розвідки про те, що Україна може перейти в контрнаступ, то треба розуміти, що нам би і зараз, якби нам вдався якийсь локальний наступ, от вдалося би на якійсь ділянці фронту.
Я впевнений, що це б настільки мобілізувало зараз окремих західних політиків, як жодна інша дія і як жодний інший заклик про те, що нам треба дати більше зброї. Але для цього, розумієте, це дуже ризиковано, але це завжди вихід із... Це красиво. Історія успіху завжди красива. Правильно, але ми не можемо... Ми зараз знову ж таки в ситуацію... Дивіться. Харківська операція. Як просто відразу? Абсолютно. Ми зараз от ситуації 22-го року, тому що... Харківська операція. Коли президент говорив про те, що був саботаж по останньому наступу, то, очевидно, по Херсонському напрямку мається, по Запорізькому напрямку, господи, так. То, очевидно, не мені вам розповідати, що в харківській історії була ситуація навпаки. Мені розповідали військові, коли наші генерали не розповідали всій правді партнерам, не тому, що вони їх обманювали, вони просто не договорювали своїх кінцевих цілей. І в результаті вийшло так, що по Харківському напрямку відбулося просування от рівно таке, яке зараз воно є на землі. Я дуже зараз обережно крутилася просто, як гадюка під вилами, але я все-таки сказала те, що мені так кортіло сказати. Але ви знаєте, що в Харківській там був нюанс один, що все ж таки в нас були дехто, я не хочу називати прізвища, які почали поширювати інформацію про те, що зараз почалась там операція і так далі. Да, було таке. Хоча вона трималася, насправді, і люди, які про це знали, їх просили про це не говорити. Це, до речі, теж елемент, але це елемент інший, публічний, ми не скажемо, для нас скажуть західні медіа. Ви ж розумієте. Так. І, до речі, потім відмінять наступу 23-го, що це був не контрнаступ, наступу 23-го, тому що контрнаступ це може бути у 24-му році, коли Росія більше ніж півроку буде атакувати, а потім ми по класиці на контрході проведемо кілька контрнаступальних операцій. Це буде красиво. А у 23-му році всі вже знали, всі вже не те, що там журналісти західні знали, всі знали, і коли підірвали Каховську ГЕС за кілька годин до початку фактично наступу, всім вже було зрозуміло, що... І це, до речі, в дусі, от це, про що говорить Михайло, в дусі головнокомандувача, от знаючи дещо розуміння його рішень, що це в його, скажімо так, витримати, вичекати оцей момент, а потім їх на протиході зловити і вдарити. Там. І те, що зараз розганяється зрада, що українські війська постійно дають можливість росіянам там на 100 метрів кожного дня просуватися і так далі. Але знову ж таки люди не дивляться, де знаходяться оборонні лінії Збройних сил України. І як українські сили дуже вміло використовують намагання росіян прорватися будь-якими резервами. І скільки вони несуть, які вони втрати несуть, а всього-навсього вони ще не дійшли навіть до лінії оборони. Я вам хочу сказати, що за 2 місяці, за відчуттями людини, яка працює, наприклад, з інформацією, в тому числі в телемарафоні, та яка дивиться, скільки інформації з фронту стало надходити, вона значно зменшилася. Тобто інформація взяла таку оптічну форму, на відміну від того, що було ще, наприклад, 2 місяці тому. Маєте на увазі менше? Так, ми стали менше в деталях говорити про фронт. І я не знаю, чи це установка Генштабу і нового головкому, чи це установка на те, що ми вивчили свої помилки, коли ми, вибачте, ляпали язиками вже 2 роки війни, і розповідали, хто де стоїть, хіба що з дронів не знімали наші позиції. Машина виїжджає. Ми говорили про війну так, як про футбольний матч. Але, тим не менше, я сьогодні прочитала російські джерела, і коли ви говорите, тому що людям цікава ситуація на землі, як вона розгортається по землі. І російські джерела прямо так, знаєте, під фанфари говорять, що взяття російськими військовими Часова Яра відкриває їм напрямок на Слов'янську агломерацію, з якої починалася російська весна, яку ми сьогодні згадували. Імовірно, в цьому місці противник, it's me, тобто ми, буде серйозно чинити спротив. Про це розказав якийсь там радник Дениса Пушиліна Ігор Кімаковський. При звільненні Часового Яру відкривається напрямок на Костянтинівку, напрямок на найважливішу
напевне, для нас агломерацією – це Слов'янськ, відзначив він. Клімаковський предположив, що в цьому місці противник дуже серйозно буде чинити спротив, тому що Слов'янськ – це наша легенда. Кінець цитати. Нічого нового. Красиво, да. Ні, ну, так я тільки не зрозумів, тому що там є два підходи у росіян. Ага. Один підхід каже, що можна напряму з Часового Яру і не треба на Костянтинівку йти, а напряму прориватись на Слов'янську агломерацію, є й такий підхід. А інші кажуть, ні, треба піти через Костянтинівку. Я так розумію, що він між цими двома підходами, він за них два, тому що він спочатку про Слов'янську агломерацію, а тоді думає, так ні, через Костянтинівку підемо. Ну так, це задум ворога на сьогоднішній день, дійсно взяти Часів Яр, одна із таких гарячих точок, і прориватися на Слов'янськ, Краматорськ, безумовно, тут плюс в ідеалі ж ви бачите, що вони б хотіли і на Лиманському напрямку одночасно отримати успіх, чому вони там затерне, оцей населений пункт, так відчайдушно йде битва, українські сили там тримають рубежі, тому що вони хотіли би з двох боків прориватися. Ну, і Вугледар так само, ще третій. Вугледар – це з півдня, да. Але ви знаєте, я бачу, що концентрація, мені здається, Часів Яра, але мені здається, що все ж таки концентрація зараз от туди Курахове і, скажімо так, Покровськ, вона дещо навіть більша, і видно наміри ворога, що вони там… Це проміжний етап. Слов'янський, Краматорськ – це вже мало би бути отаким фінальним ривок, удар. Бо я не певний, що їм після Часового Яру, навіть якщо вони візьмуть, вистачить сил піти одразу на Слов'янську агломерацію. Тому вони розглядають сценарій проміжний. Тут зайти в Часів Яр, а там спробувати зайти в Курахове. І ви ж бачите, як вони рухаються. Хорошо, а напрямок основного удару от в цьому наступі у них буде все ж таки де? Слов'янськ. Так, і Слов'янськ. Але тут буде, скажімо так, дуже потужний так само напрямок, який би я все ж таки не знімав. Ну, тобто, з уваги, вони туди точно підуть, судячи з того, як там розвиваються події. І Курахове це так само. От дивіться, Росія, як Росія подає зведення? Це дуже цікаво насправді. От як російські командири вираховують позиції, висоти. Угу. Вони міряють висотами. От висота наша, противник веде бойові дії за таку-то висоту. От ми взяли висоту, от ми тут, от ми стримаємо висоту. І дивіться, за Кураховим є висоти, от в бік Покровська, де вони хочуть вийти, і Часів Яр є висоти. І тому я думаю, що для них проміжний етап бої саме за ці висоти. Далі вже як піде ситуація? Ну вони вийдуть, вони будуть загрожувати, скажуть, зараз поновиться наступ, ми вийдемо, захопимо всю Донецьку область. Підемо ще далі. Я думаю, що ось це і буде основний такий напрямок, і на це вони орієнтуються. І судячи з того, як наступали російські війська, як вони йдуть, ведуть запеклі бої саме за такі моменти висоти, влаштовуючи Сталінград щоразу, це теж притаманна тактика. В них постійно оці от аналогії Бахмут, значить Авдіївка, тепер Курахове. І вони за кожен населений пункт, як Сталінград, от постійно. А от і виходячи з цього, можу сказати, що висоти якраз для них, а вони розташовані саме в оцих. Є ще Вугледар. Це теж, в принципі, така точка дійсно, де є певні висоти, і вони будуть пробувати звідти витискати, але в будь-якому випадку ось цих два напрямки це буде такий пріоритет. Ну, хорошо, а от ви кажете, це ви, пане Михайло, сказали про те, що я тут за вами намагалася записати, зараз не знайду, звичайно ж. Про те, що в них є там певна кінцева мета, якось ви так сказали. Я хоч записала за вами так, ви сказали, додушать нас. Угу. Отак ви висловилися, так? І я записала, а це що додушить нас? Це Краматорськ-Слов'янськ чи це Дніпро-Харків? От вони, додушить нас? Чи це... у них є розуміння, що якщо вони прорвуть першу і другу лінію оборони, яка, в принципі, от виходить якраз третя там Слов'янськ-Краматорськ, тоді ми посипемось, і в них будуть шанси вийти вже на стратегічний простір, а далі як піде. Дійсно, якщо у нас не буде допомоги в Сполучених Штатів, у нас повністю буде відкрите небо, літаки, якщо, наприклад, авіація зможе їхня спокійно працювати по території України, то тоді вони можуть сподіватися на будь-що. Тобто, якщо у нас взагалі не буде ППО, от відкривається, у нас не буде літаків, вони спокійно можуть не каби запускати, а просто кидати звичайними фабами і класти все, що треба. Для ракет взагалі, ну, тобто ракети вони не будуть вже використовувати, вони можуть авіацію. Тоді, а потім підуть Іл-76 з десантом. Тобто вони ж ці плани не знімають. Вони не знімають цього плану. Тобто вони розуміють, що зараз ми вперлися, але якщо вони нас проломлять,
то є шанс вийти на цей простір і вже потім іти класикою, вже висадка десантів, авіація працює, забезпечує, знищує українські війська, а України немає моб-ресурсу, а України немає озброєння та військової техніки, європейці відмовились, і тоді вони думають, що вони знову підуть на Київ, і Харків, і Одесу, і так далі. Вони ж постійно це проговорюють, отак циклічно. А потім впираються в тоненьке і знову там несуть страшні втрати. І знову про тоненьке, а потім мрії ростуть. Слов'янськ-Краматорськ, потім прорив, потім авіація і так далі. Все це йде циклічно, постійно у них такі розмови. Я повертаюся до питання. План мінімум у них додушити – це представити, тобто створити умови, коли вони продемонструють новому президенту Сполучених Штатів, що немає сенсу допомагати Україні, бо вона і так уже, ми типу гуманні такі, ми не будемо їх чіпати, ми їх дотисли. Наприклад, Донбас весь окупований, Україна нічого вже не може. Якщо ви, пане Трамп, наприклад, скаже Путін, будете їм допомагати, це лише збільшить жертви серед українців. Тому давайте, як ви казали, знімемо це питання, і це European Business, заморозимо, а ви займатеся Китаєм. Я навіть, каже Путін, вам дещо може допомогти в цьому питанні. Ну окей, немає. От я повернуся, у нас немає Таурусів, у нас немає скальпів, у нас нічого немає. Як буде виглядати вся ця ситуація? От, наприклад, наземна операція. Конкретно наземна операція. Російська чи українська? Наша. Наша. Що ми робимо? Ми просто зриваємося в землю, ми стоїмо. Який у нас варіант? Які у нас можливості? Це не вихід, тому що заритися в землю – це може бути тимчасовим заходом. І воно або з цього тимчасового заходу, знаєте, як Керенському колись, здається, приписували, «нєт нічого більш постійного, чим временне», іронізуючи з приводу временного правительства. Да? Так от, так і тут, тому що це може або перерости фактично в позиційну, остаточну війну, з якої вийти дуже складно, або це і закінчиться, Путін це використає, та, або це закінчиться все ж, і в результаті це закінчиться якимось перемир'ям, ну тому що, або це фактично вийде в те, що ми зможемо десь прорвати оборонні рубежі тепер Росії. І тут немає, якщо говорити з точки зору можливостей, то це, я бачу тільки, скажімо так, або операція на Білгородщину, і звідти потім захід їм в тил, або це лівий берег Херсонщини. Інших варіантів на сьогодні прорвати фронт на сході дуже важко, насправді. Це не є неможливим, але це важко. Тому що там важкі умови, складні. З точки зору ось цього, це ось такі операції. І саме це можуть бути, скажімо так, першочергові цілі. Інше ми вже проходили або бачили, запорізький напрямок ми вже побачили. Мало що змінилося, насправді, з точки зору умов. Ну, десь там з'явилися єдине, що зони, зараз от звідки Росія атакує, вони там уже трошечки вільніші стали від мін. Ну, але це ж, знову ж таки, їх можна дистанційно мінувати ці позиції. Але пане Олександре, змінилося, тому що останнім часом Запорізька АЕС почала фігурувати в порядку денному. Я перепрошую, а це означає, що і Радбез заговорив про Запорізьку АЕС. Це означає, що і там було сказано, що припиніть, мовляв, розглядати цю війну як можливості по ядерних ударах, якими можуть стати атомні об'єкти. Це розумієте, чому ЗАЕС активізувалась? Тому що на Заході почалися знову ж обговорення стримування, тому що почали говорити, за яких умов Росія могла б тактичну ядерну зброю застосувати, знову ж таки порівнювати. Да. Тобто це проявився. Абсолютно. І це пішло. Росія ж відчуває такі моменти. І тому треба натякнути, що так, от дивіться, у нас ще тут ЗАЕС, у нас ще тут під контролем і так далі. Це стандартна фішка, яку Росія використовувала і час від часу буде використовувати, поки вони ЗАЕС окупують. До цього треба саме так ставитись. І тут просто це інший взагалі момент. Це ж питання ядерного стримування, воно постійно фігурує. Навіть в цьому так званому турецькому плані. Да? Передано, мені сподобалось, передано Україні Росії. А чому ж США не передано? Там написано, що США має підписати з Росією новий договір. А США не проінформували. Ну це вже так. І тому, ну і інші можливості, про які не всі варто говорити наживо, тому що чи там в ефірі, чи під запис, неважливо як, бо скажуть,
знову ж таки, що ми там всі плани якісь розголошуємо. Але це треба шукати, бо я вам скажу, що якщо в нас не буде, от як би там парадоксально не звучало, розумієте, ми зараз зайшли в інший момент, коли всі думають, що Україна піде тільки в глуху оборону. Все. Виходу з позиційної війни немає. Росія теж так думає. Вони по-іншому не будуть зараз думати. А продемонструвати, що такі можливості з'явилися і десь, скажімо, мати і певну історію успіху, це було би... І люди би тут відчули, і всі би це відчули. Тому що ті, хто каже про те, що ми приречені на оборону і інакшого виходу немає, а ця думка зараз побутує, я погоджуюсь певною мірою, я теж розумію, що ми не повинні ставити якісь завищені зараз очікування. Але при цьому варто розуміти, що це все так, але втримати так ситуацію дуже довго складно. Тому що оборонна війна, я вам скажу, що я бачу думку і серед військових деяких, і нинішніх, і хто в запасі, що так, ми повинні бути в стратегічній обороні. Пам'ятаєте, як начальник генштабу Муженко, я пам'ятаю, що на початку року, в кінці минулого року давав інтерв'ю BBC, теж казав, що це на часі. Це все окей. Ну, ви розумієте, що ця війна продемонструвала от повномасштабна? Що вести оборонні війни у нас нам дається дуже добре. А от з наступальними кампаніями, чи то не вистачає іноді, не те, що, ну, от не вистачає десь ризикованості в хорошому сенсі, ось такої в хорошому сенсі авантюри з точки зору проведення таких операцій. Я сподіваюся, що вони з'являться, тому що, розуміючи дещо, як діє головнокомандувач Збройних сил і його генштаб, я не виключаю, що щось таке і планується. Але це було б для нас дуже важливо, щоб у нас, ну, був такий свій паттерн, якого всі не любили, да, багато хто там, крім його підлеглих, і казали, що що ж він опять, значить, не послухався і повів війська свої далі вглиб. І з союзниками не порадився, от як це так, з британцями порозуміння не знайшов. Я думаю, що сербський цю роль добре зіграє. Так, але от це, так, і найголовніше, що у сербського є підтримка президента. Оце дуже важливо, а це найголовніше, щоб на щаблях це сходилося. Я просто в продовження, от коли кажуть про стратегічну оборону, тут можна розділяти. Наприклад, на Донбасі встановлення дуже потужної, стаціонарної, класичної оборони, воно було б ефективним. Чому ефективним? Абсолютно вірно, там можна було б менше використовувати особовий склад, можна більше технологій і створювати умови, коли росіянам фактично не можна пройти там. Вони ж, от якщо уявити собі ситуацію, що таке глуха оборона на Донбасі? Це ситуація, коли росіяни взагалі не мріють навіть просунутися до тих рубежів, які вони собі намітили, там Слов'янськ-Краматорськ. Тобто вони бачать перед собою ще три лінії оборони, які пройти просто фізично неможливо, навіть Кремль дає команду наступати, вони не можуть. Але якщо ми створимо таку оборону, то це звільнить і особовий склад, і командування з точки зору ресурсів дуже потужно. І зможе якраз дати нам можливості креативно підходити на інших напрямках. Абсолютно вірно, є ще напрямок. Запорізький. Є, ну я казав про Херсонський. Якраз північно-східний, туди. І, звісно, це лівобережжя Херсонської області, де, ну, як на мене, найбільш креативний напрямок, і він якраз і є отим напрямком найближчим до центру гравітації. Точка болю. Центр гравітації, який змінить, переверне дошку, як кажуть. Тому що якщо уявити собі, Трампу приносять, і от коли він 20 січня стає президентом, і ситуація на полі бою, коли українські війська стоять під Кримом, грубо кажучи, перерізали наземний коридор, а на Донбасі там продовжуються важкі бої, росіяни продовжують там тиснути, то він, звісно, це буде історія успіху, це абсолютно вірно, він скаже, ну тоді ми підтримуємо Україну, а Трамп може такі і томагавки дати. Окрім озброєння для F-16 чи Атакамс. У Трампа трошки по-іншому все це працює. Він каже, а що треба, щоб переламати хребет Росії? Треба ось такі, дайте їм. От, пам'ятаєте, як було з джевелінами? Адміністрація Обами називала це летальною зброєю, яку не можна давати Україні. Що таке летальна зброя, що таке нелетальна зброя? Прикладом по горбу бити. Одна ведуча, яка літає. От і все. Навіть, так. Я тут перепрошую, навіть я читав от CNN, коли написали, посилаючись на джерела Трампа, значить, про те, що вони там вжили фразу таку і переклали от якраз, що або ми будемо надавати, або якщо Росія не хоче, щоб США за Трампа надавала масовано
військову підтримку Україні, то вони мають виконати певні умови. Або там навпаки, вони звернули увагу, що намасовано. Ось це, до речі, теж цікавий момент, що ми не виключаємо, що воно може і так повернутися, що воно б навпаки ця підтримка зросла. Ну, дивіться, не я це сказала, а ви сказали кількома там хвилинами раніше про те, що виглядає зараз ситуація так, що Сполучені Штати дивляться, ну, я розумію, що в них там в партійні ці тьорки, але вони, так би мовити, дивляться на український фронт і наважуються там дати їм зброю, не дати їм зброю, та в кредит їм цю зброю дати, ну, мається на увазі, профінансувати, та чи не профінансувати взагалі. Одним словом, вони вирішують, знову, як, тому що ви сказали, як в перші три дні. За три дні, не за три дні і так далі. І тому у мене пропозиція, от, як в одному мультику «Поважні кроти», давайте порахуємо. Пів зернятка в день, а в рік, так? Якщо без них, що з Європою? Що вона може дати такого, щоб ми втрималися? Просто по варіантам. Якщо говорити про оборону, то з європейською допомогою. Європейська допомога, вона включає насамперед. Це з другої половини я року. Я почаю, піду собі. Да, ви говоріть, а я це збігаю. Буде, кому ще щось буде, дати? Ні, буде, нічого. Буде боєприпаси. З середини року почнуться поставки боєприпасів. Це означає, що, в принципі, будуть можливості для проведення контрбатарейної боротьби і утримання отих наступів, які зараз йдуть масованими на різних напрямках, не тільки FPV-дронами, але все ж таки більш ефективно з використанням артилерії. Це досить непогане буде підкріплення. Але з точки зору отих варіантів креативних, проривних, які здивують ворога, без американської допомоги дуже важко уявити, от мені особисто. Тому що, перш за все, коли, ну, тобто F-16, да, номенклатура озброєння, ми не можемо прогнозувати, скільки європейці зможуть нам надати тих же самих ракет, які аналоги є американські Storm Shadow, є повітря-повітря і так далі, скільки джедамів, тобто розумних бомб, аналогів КАБІ, може дати Європа без американської допомоги. Тобто, у мене, моє розуміння, виключно з європейською допомогою ми зможемо утримати фронт, але не зможемо змінити ситуацію з точки зору оцього креативу і перенесення, скажімо так, балансів на полі бою, розхитати це поле бою, десь зробити тут креатив на північному сході, десь зробити креатив з висадкою десанту на лівобережжі і змусити ворога почати труситися і самому переходити в оборону. Без американської допомоги, що таке американська допомога? Перш за все, це номенклатура для F-16, це прикриття, це, ну, посилення ППО радикальне і плюс атакамс. Тобто без там кількох, там, я би, ну, так хочу сказати, кількох сотень, кажемо, простір, може, воно десь виконається, там вдарить по Джонсону зараз вдарить десь там. Немає переговорюватися десь, зараз з Трампом. Да. До речі, так, може, десь там кілька сотень атакамсів різної модифікації, і 160 кілометрів касетні, і 300 кілометрів, вони дадуть нам можливість зробити конфігурацію поля бою, знищення військової інфраструктури в Криму і лівобережжя Херсонської області, і, звісно, Запорізька область, перш за все, трошки іншою, ніж зараз. Тобто тоді можна буде говорити про висадку десанта, звісно, без F-16, без нейтралізації переваги ворога в повітрі, знову ж таки, ми не можемо говорити про якісь наступальні операції. Навіть короткі, тому що от зараз в часовому яру виходить так, що навіть Су-25 вже там підлітають безпосередньо до позиції. Це означає, що у нас є величезні проблеми з ППО. Якщо така буде проблема з ППО, і відсутність F-16, ну, ми не можемо говорити про будь-які наступальні операції. Бо тільки ми висуваємося відразу, окрім дронів, ще прилітає КАБи плюс Су-25, і, ну, все це завершується дуже і дуже негативно для українських сил. Для Харкова. Ну, звичайно. То... Да. Для Харкова, до речі, зараз такі рішення напрацьовуються, дуже цікаві. Я сподіваюся, що вони в майбутньому дещо зменшать там можливості Росії насправді. Тому що там були наради, там же ж був і президент України Зеленський, з ним був командувач повітряних сил, не просто так. І там були ще інші цікаві люди серед наших військових, які... Там же ж є проблема взагалі, от, і те, про що Михайло каже, коли підлітають літаки, в чому ситуація?
момент в тому, що Росія використовує великі кількості дрони, які дають можливість, в принципі, скажімо так, літати вздовж лінії бойового зіткнення і не тільки, і коригувати удари свої. І до чого я веду розвідувальні це? Розвідувальні, так. А їх треба блокувати засобами радіоелектронної боротьби. Зараз треба ділити, бо вже дрони і вглиб залітають, треба вже і вглиб туди відтягувати, значить, їх працюють системи, дуже велика кількість. Це треба все глушити, треба це все перекривати. Були випадки за 100 кілометрів вже на глибину залітають. Було таке, так. Це, ну, це вже така глибина. Це, скажімо, над цим зараз теж будуть, я думаю, не працювати. Добре. І це все призводить до того, що потрібно розділяти просто і засоби наші відповідно. І, ну, хоча по часовому яру це питання навіть ПЗРК, по тим же СУ, ну, і вибора позицій, яких в Авдіївці збивали. Думаю, що це таким чином буде вирішуватися. Щодо Америки, ви знаєте, у мене чомусь таке враження складається, що вони, я не розумію чому, але якось це скидається на те, що Сполучені Штати ніби як добровільно хочуть погодитись на те, що вони лідерство можуть втратити, зокрема в Європі. Бо дивіться, що виходить. Я от іноді задаюсь парадоксальними речами. Технологічна війна – це те, мабуть, що, про що років 20 вже там американці, науковці, фахівці, аналітики, експерти говорять. Навіть ті ж самі F-35, як вони тішилися, як цей літак літає, як ця машина там і так далі, дрони потім. Це ж від них пішли ці віяння. І зараз, коли реально на практиці можна продемонструвати, що це працює, тільки додайте, тільки допоможіть, тільки профінансуйте, цього не робиться. Ну, можливо, тому що Америка Be Great Again не про лідерство міжнародне. Окей, можливо, така, вона про те, внутрішній що... грейт. Так, можливо, вона про те, що ситно їсти, солодко спати, безпечно жити. Ну, це якийсь комунізм уже. А як тоді Китай? Комунізм треба захистити. А чому тоді протистояння Китаю? Звідки? Це ж теж не про це. Це ж утопічно думати, що ви все перемістите з Китаю в Сполучені Штати. Ні, це Китай, ну вони, Трамп вважає, що... Ні, Трамп, як коктейль Молотова, це коктейль Молотова, який має переломити ту тенденцію, яка була раніше, тобто деіндустріалізацію, реіндустріалізацію Сполучених Штатів здійснити за рахунок придушення, знову ж таки, Китаю. Ну, дивіться, якщо включити такі жіночу логіку, та середньостатистичну жіночу логіку, от Україна жінка, та, і вона думає, ну добре, от чого він, умовно кажучи, залицявся до мене та і не одружився? От що зараз, Штати, да, от що зараз треба запропонувати для того, щоб, ну, повернути і одружити на собі? Не будучи в ролі жінки, мабуть, це важко спрогнозувати. Але, ви знаєте, я просто, як мені видається, мені здається, що тут є цілий комплекс проблем, який, от він нашарувався дуже, і зараз це дуже важко змінити. Нам не вистачає в повній мірі інструментів перебити наратив про те, що Росія не Радянський Союз, і що Росія не настільки потужна, ніяк. От подивіться, все одно, що не публікація у медіа, Росія має потенціал, Росія сильна, значить, уже посилаючись на когось із Department of Defense, Пентагону, десь він на якійсь закритій зустрічі сказав, що Росія відновила весь свій потенціал вже, значить, ці всі підхопили. Я теж це читала. Так, угу. Тобто вже це все пішло. Але це ж неправда. Це неправда. Це неправда. Але ж це в ЗМІ пішло. І тобто, відповідно, що це означає? Наратив цей існує. І нам перебити його дуже складно. Тому що ось ці совєтологи, ці всі інші, які сидять... Салліван і Бернс – це їхнє переконання. Не тільки, там цілий діпстейт сформований щодо цього. Вони ж, Салліван і Бернс, це ж теж вихідці, із, як би там не було, їх же ж теж підживили цим. Це ж, я думаю, вони не самі прийшли до цього, їх, в тому числі їхні, ну, ці команди. Бернс вже був послом в Росії, він виріс на цьому. Тобто, виріс, але... Я читав його книжку, він все вірить, що має бути джентльмени, як в холодну війну, можна джентльменськи просто спілкуватися. І він продовжує, кажуть, спілкується з Пригожин. Наришкіна. Що ви знаєте? Що ви знаєте про це? Ну, я не хотів сказати, що він приєднається скоро. Як його? Патрушевим? Ну, дивіться, тут ще інша ситуація. І тут цей наратив, він реально дуже потужний. Його перебивати, тому що без цього надзвичайно складно. Плюс другий момент.
Америка зациклена на Китаї постійно, і ось ця їхня зацикленість, вона реально. От подивіться, значить, по НПЗ з'явилася інформація, тепер The Wall Street Journal, що Україна використовує, виявляється, як думає Wall Street Journal, їхні джерела, китайські елементи для дронів, які летять по території Росії. Окей, ви про це написали. Погано, чи що? Так, а я розумію підтекст, на що це пишуть. Я розумію підтекст, чи що Китай нам постачає, що ну ви ж, ну як це так, ну це ж Китай ви ж допомагає. Ви повинні типу, користуватися партнерськими якось. А що так, але окей. Та ракета, яка прилетіла нам, 69-та, там паралельно знайшли якраз абсолютно. Американські свої. Так, для чого? Шахеди 75% американських. Так, власне кажучи, тому так дайте нам тоді можливість виробити інакше, зробити нам інакше. І ось ця постійна, скажімо так, зациклення на Китаї як на джерелі нестабільності, Китай на сьогоднішній день не є тим джерелом нестабільності, як є, наприклад, та ж сама Росія. І абсолютно не є, тому що Росія на сьогоднішній день, вони недооцінюють, вони думають, що Путін досі залишився раціональним гравцем. І вони недооцінюють його реального безумства, одержимістю відновленням імперії. Реально. А це є велика проблема. І як це ламати? Я вам скажу, тільки опір українського народу, безкомпромісність української влади 2022 рік, це зламали. І фізична ліквідація Путіна. Да. І, до речі, а от про це, а от про те, щоб не тільки, щоб там спричинити, от ми говорили про безпілотники. Подивіться Татарстан. Мініханов, глава Республіки Татарстан, два удари було по Татарстану, два. Що він сказав зразу? Ну, значить, нам треба думати про розвиток регіонального ППО, щось треба робити, ніхто, крім нас не защитить. Ще прилетить 22 удара, після того 42, а там 52, і Мініханов скаже, так ми приймаємо рішення про автономію, як колись у Татарстану було. Одним з перших буде, да. Хто буде виходити. Да. А ось це те, як це впливає, воно нам теж просто і людям треба розуміти, що є речі, які взаємопов'язані в системі, і вони не одразу приносять одномоментний результат швидких рішень. Тому що якщо є певний задум, на нього потрібен час, аби його досягти і аби виконати. І тоді воно буде все працювати. І ось приклад Татарстану – це один із таких. А уявіть собі, щоб Татарстан почав якісь рухи, а інші би почали. Це всередини надломлює ворога. А не надломлюючи їх зсередини, нам дуже важко буде перемогти. Я майже впевнений, що якщо ми не спричинимо всередині Росії якісь процеси, які у них були, вони про них забули, вони були придушені, нам перемогти в цій війні буде дуже складно, якщо не неможливо. Ще хотіла торкнутися одного питання, людям цікаво, тому що ви працювали з командою попереднього головнокомандувача, та і працюєте, очевидно, ви знайомі з цими офіцерами, які прийшли на зміну, тому що штаб помінявся, та? Угу. Ну, достатньо масово помінявся. І це, напевно, перша така зміна, ну, на моїй пам'яті, за... Ну, 10 років точно, коли так масово змінюються офіцери рівня полковників. І от коли я вчора спостерігала, для глядачів знову кажу, ми записуємося в п'ятницю, ви будете дивитися цю розмову в суботу. Лайкніть, підпишіться і прокоментуйте. І коли я вчора спостерігала полковників, командирів бригад Верховній Раді, які були присутні на ухваленні закону про мобілізацію, коли їм аплодували і так далі, я якраз і подумала, в якій кількості та змінилися обличчя цього офіцерського складу війни. Ну, просто карколомно змінилися. І в зв'язку з цим люди питають, чи видно вже, чи проявляється вже інший... На фронті ми ще цього не бачимо. Але чи проявляється вже інший підхід в цій командній... в командному моделюванні, в командних іграх, та однієї команди і другої команди, от вони помінялися, це різні люди зараз. Як вони дивляться на війну, як вони підходять, як вони її програють, як вони застосовують інновації і так далі, і так далі. Чи є в цьому зміни? По-перше, чи про це не можна говорити? Ні, можна сказати дещо. По-перше, треба сказати, що дійсно у нас відбулася і тут певна революція. Ну, уявіть собі, що дехто із, будучи командиром бригади, в званні полковника зробив кар'єру одразу в генеральний штаб. Тобто, причому не просто в генеральний штаб, а на найвищі щаблі. Заступника головнокомандувача, наприклад, Збройних сил.
і так далі. Тобто у нас ось ці, до речі, сходи, вони тут спрацювали дуже серйозно і пішли туди нагору. Це, мені так речі, подобається, як ці, як воротнички, так для них ліфт, а як для офіцерів, так сходи. Сходи, да. А, ну, насправді, дивіться, насправді я поясню, чому сходи, тому що тут, до речі, не ліфт, тут справді сходи, тому що є люди, які в цій війні з 2014 року. І зараз вони доросли до того, що вони пройшли. Хтось із них починав капітаном, хтось майором у 2014 році. І вони пройшли цю війну не просто для них почалось повномасштабного вторгнення, а вони її побачили. І зараз вони дійсно пройшли. І тому це нормально. Ми взагалі маємо звикнути до того, що так і формується військова еліта в державі. От вона от так от формується, вона загартовується на полі бою. Вона проходить, а потім вони з'являються. Через 10 років. Започавши з кірзи, переодягнувши з берці, да? І бути, розумієте, будучи відкритішими певним чином, я можу сказати, що, наприклад, якщо ми вже говоримо про роботу, да, от, і попередня команда робила багато, їм варто віддати належне, вони дійсно працювали. І нинішня, з точки зору нинішньої, я можу сказати, що навіть десь комунікаціям і способом стати більш зрозумілими і пояснювати, ці навіть відкритіші. От реально, хоча б там поширювали різну інформацію і кажуть, ні, відкритіше і готові до діалогу і співпраці. І це теж трансформація. Наскільки політичний тиск відчувається на них? Політичний тиск, ну вони безумовно, що, знаєте, що, як розумієте, якщо, наприклад, військовий бачить успіх від того, що він робить, а тут йому кажуть, що слухайте, нам партнери попросили або тут чутливий момент не робіть. Безумовно, є певне розчарування, але наказ, ну, виконується в будь-якому випадку. Ну, дивом, у нас зараз політичне і військове дуже непогано сходиться. От дуже непогано воно сходиться, і є розуміння, в принципі, що потрібно робити. А що я можу сказати, що є певні рішення, які зараз є в Міністерстві оборони, наприклад, там, чи в командуванні, які, я думаю, що зараз не дуже подобаються, я так можу сказати, я не хочу про них говорити, але я сподіваюся, що вони будуть переглянуті. Тому що такі моменти вже теж з'явились. Під хорошим, знаєте, під приводом реформування хочуть деякі рішення, які не дуже хороші. І наступне, що би я, наприклад, ще виправив, що на сьогоднішній день, як мені здається, все ж таки комунікації треба більше налагоджувати. От вони є, але їх ще і в питанні мобілізації, те, що ми побачили, чесний діалог, який мав би бути і в інших питаннях. Все ж таки, це ще потрібно. Але слухайте, глобально ми пройшли шлях 10 років. Ну, яка в нас була комунікація там по Іловайську і Слов'янську? У нас була комунікація, що родичі дзвонили нам сюди в редакцію і казали, там та група, значить, людей застрягла там, врятуйте тих і так далі. Та і ми отут кричали в три горла з телеефірів, наприклад, про це. І то. Єдине, да, була комунікація, дзвонили справді з, от я вже не пам'ятаю, Міноборони чи Генштаб, тому що там все було перемішано, 14-й рік всі стояли тоді на цирлах, коли казали, ой, не говоріть, тому що зараз там іде там якась операція, їх там... Ну, ви знаєте, що було ж таке у нас і зараз, що врятуйте Авдіївку. Були такі представники, да, які говорили, да, що да, ой, що ж робиться, треба там... Ну, я скажу, що еволюція проходить, і вона дійсно проходить доволі таки непогано. Через 10 років будуть інші вже, мабуть, зайдуть інші полковники, ці вже там в ранзі генералів підуть інші там посади і так далі. Але буде залежати, як вони будуть працювати. Але це теж проблема. Я вам скажу, що коли скорочували військово-політичне училище, пам'ятаєте, переробили вихователів для солдатів з цих офіцерів, та, які мали працювати якраз з комунікаціями. З комунікаціями, з пропагандою вони мали працювати. Та. Ну, Радянський Союз в таких училищах працював достатньо агресивно. Тобто там готували комісарів, та, яким палець поклади в рот, вони його відкусять і скажуть, що то було масло, розумієте? Тобто вони брехали на Захід абсолютно безповоротно. Та, бо це були дуже якісні кадри, і я думаю, що до цих пір вони сидять і по посольствах, та, і військові аташе вони називаються, і так далі, і так далі, і так далі. У нас, скільки у нас таких училищ було? Львівське. Військове, ви маєте на увазі військова журналістика і військові... О, це поробили, да, їх журналісти, да, вихователів журналісти, і журналістів, да, та, да, щось військові таке. Все? Да. Їх немає.
Ну, взагалі, ну, це різні проблеми, в принципі, комунікація і виховання, і морально-психологічний стан. Ну, це, в принципі, різні проблеми. Взагалі, військова комунікація, якщо стратком мається на увазі, це дуже складна штука. І американці, от я думаю собі, як вони от стратком був, коли вони з Афганістана зараз виходили, можна вказати трошки інше слово, тобто, або під час В'єтнамської війни, яка була комунікація і так далі. Ну, завжди війна, вони тоді, да. Війна і суспільство, це завжди важко. От в Росії все добре з комунікацією. Там та. Там дивіться, дуже. Я буквально останнє питання для того, щоб знову-таки глядачам задати рамку. Тому що ми вже достатньо довго говоримо. Коли говорили про те, що ми вчора в темі з Ланою Зеркалі, з Павлом Клімкіним, з Ігорем Рейтеровичем, вони означили такий сценарій, що, мовляв, росіяни будуть підвищувати ставки максимально. І дійде до того, що вони створюють просто хвилю біженців з України, та під бомбами люди не зможуть жити, наприклад, там в Харкові і так далі, і так далі. І от вони моделювали, що значить, ці люди поїдуть на Європу, і тоді Європа вже буде тиснути в такому піковому моменті на Україну, мовляв, сядьте і переговоріть. Або виникне питання ядерної зброї. Ну і так, ну тобто це все програється. Це всі ці сценарії програються постійно ще з Близького Сходу. Росія це робила. Міграційні потоки. І от вони потоки. Говорять, що і от тоді в тій точці ця ситуація буде дуже схожа на Карибську кризу. І от вже в тій точці треба буде вирішувати, як її розв'язувати. Ну тут я поки не бачу, щоб з боку Сполучених Штатів щось було таке схоже, щоб можна було Карибську кризу. Якщо Саліван каже, і це правда, що вони бояться, що Росія нанесе удар по території Сполучених Штатів лише через те, що Сполучені Штати допомагають Україні, там взагалі мова не йшла, яка допомога, то яка Карибська криза? Сполучені Штати зільються відразу і все на цьому завершиться. Якщо, знову ж таки, ми говоримо про нинішню адміністрацію, тут ескалації не буде точно. Ви взагалі в них не вірите, я дивлюся. Ну, тут вірити, це ж не якісь ну, релігійні справи. Ми ж просто аналізуємо, як вони діють. Вони діють, головне слово – не допустити, тобто, ескалації і не допустити прямого зіткнення в конфлікті. Тобто, вони ж це так само спроєктували на НАТО. Всі заяви Генсека НАТО, вони як звучать? Не допустити ескалації і не допустити прямого зіткнення між НАТО і Росією. Тобто, мене це завжди добивало, насправді, коли Генсек НАТО говорив, що не головне завдання НАТО, наприклад, добитися перемоги України або добитися зупинки російської агресії, а головне завдання НАТО, ну, я розумію, чому він так каже, тому що технологічно НАТО – це оборонний блок для членів цієї організації. Це клуб, і для членів клубу організується комфортне життя за рахунок того, що не досягається ескалації з Росією. Абсолютна логіка чітка. А те, що твориться за клубом, що там вбивають Україну, ну, в принципі, викликали поліцію, чекаємо, на жаль, поліція не приїхала, бо її немає. В цьому світі поліції немає. Хороший приклад. Так, за стінкою. Ну, насправді, хтось б'ється, у нас часто поліцію, НАТО, НАТО сприймається як з російської пропаганди агресивний блок, який зараз вийде, тут всім по морді надає. Абсолютно ні. НАТО останні 30 років – це клуб, який купив собі за те, що ну, за різні такі штуки, створив собі комфортну екосистему, яка розглядає всі питання ззовні. А як це вплине на нашу внутрішню екосистему? От, наприклад, кажуть, чому Україну не запрошують до НАТО? Тому що запрошення України до НАТО внесе дестабілізацію в внутрішню екосистему НАТО. Це не сподобається в Італії, наприклад, комусь, або в Іспанії. Чому ми маємо воювати з Росією зараз, якщо нам і так добре? От, і дійсно, а чому ви маєте воювати? Ну, дайте патріоти. А патріотів мало, а вони в поганому стані, вони в нас в гаражі стоять, ми подивилися, вони пилом покрилися. Мені, ну, тобто, як я до Німеччини добре відношуся, от Анна-Лена Бербок мене добила теж черговий раз, хоча вона абсолютно нас підтримує і так далі, але її фраза «Ми починаємо аудит систем, які в нас знаходяться на озброєнні, і скоро скажемо, скільки в нас є патріотів». Вибачте, третій рік війна. Ви ще не подивилися, скільки у вас патріотів? То ви мали вже їх виробляти
в два рази більше. Тобто закупляти і рісте мав би вже сотням випускатися. Вони випускають там одну штуку на кілька місяців. І це насправді по всій Європі така ситуація. Вони не знають навіть, що у них є. Третій рік війни. Це означає, наскільки все ж таки є ілюзія, що це не зачепить оцей клуб країн, які забезпечили собі стабільність таким чином, що створено. Треба зробити так, щоб щось зачепило. І перевернути ситуацію. Логіка є. Тобто ми ж, розумієте, от тут треба піти від того, як Україна діяла на полі бою з 22-го року. Багато чого змінило. Раз от вона все змінила. Тобто раз одномоментно. І Захід нам допоміг, зрештою, так, як раніше ніколи в історії не допомагав. А як тепер можна змінити? А від собі, якби от допустити теоретично провести таку гру і сказати, а що відбудеться, якщо Україна раптом, от станеться так, і навіть не чекаючи ось того, що нав'язують партнери, а візьме і отне ось щось, підпише якесь перемир'я з Росією. Причому намагаючись дійти порозуміння. Підтримується. Причому? Слава Богу. Окей. Газ нарешті дешевий буде. Правильно, вони підтримують. Вони підтримують. Супер. А ми скажемо, вас слухайте. Вас будуть цитувати. А ми, окей. На російському телебаченні. Давайте я далі піду. А давайте з Китаєм підтримуємо. А от зараз я скажу. А от зараз я скажу тепер про Китай. Тепер дивіться, яка ситуація. Тобто уявіть собі перше, з Росією ми про щось домовляємося і ми говоримо, ми розчаровані. А про що ми домовляємося? Жінка, яка, дивіться, от є жінка, яка залицяльник ходив до неї, він їй квіти дарував і казав, ти така хороша. Приклад, да? А тепер дивіться. Брейнстормінг. Але тепер інший з'явився, і вона згадала, що слухайте, ну був же ж оцей залицяльник. Ну він зараза поганий, випивав, іноді міг там і щось сказати, і спостерігав. А китаєць не п'є, да? Але надійний. Але ж він отут може бути під боком, і зрештою може так скластися, що мені з ним буде, ну як-то стерпиться. Тобто це не про любов, це про щось таке. От вони, ми так просто будемо жити. Якісь там забудемо, що посварилися, може навіть побилися десь. Підемо далі. Терпіма, красавиця. Так, терпіма, так. Да. Угу. Другий момент, і що тоді? Тобто це зламує ситуацію в Європі. А тоді ми переходимо до іншого. Тепер є ось ця антанта, яка нова створена у нас, Британія і Франція. Два міністри, які написали, що Україна має перемогти. Антанта, до речі, це ті, хто більше наближені тепер Китай. До Китаю. Сі Цзіньпінь буде користуватися ситуацією, він зараз буде шукати двері, куди можна зайти, поки США. Це точно. Бо скоро Трамп. А європейці, вони набагато лояльніші до Китаю, ніж американці. Вони розуміють бізнес, економіка, дуже спокійно можна з ними співпрацювати. І дивіться, що виходить тепер. А тепер виходить наступне, що таким чином це інший перелам. Таким чином ми кажемо, окей, Сполучені Штати ви не хочете, тоді ми йдемо разом з нашими контактами, з Антанти. Кемерон зараз міністр закордонних справ. Кемерону не один раз дорікали про те, що він затягує китайські інтереси в Британію. Не один раз, коли він був прем'єр-міністром. Ну, Макрон теж вам зустрічається. Абсолютно. Ми йдемо до них і кажемо, слухайте, шановні друзі, ну якщо так виходить, давайте подумаємо, як нам економічний інтерес Китаю з одного боку, з іншого безпековий інтерес, і з іншого боку при цьому відшити Росію або здати її. Яким чином? І всі сходяться на тому, що у всіх є інтереси. У Китаю інтерес економічний, тому що працює і торгівля йде. У нас інтерес свій, тому що це відновлення територіальної цілісності. І у європейців теж економічний. І вони налагоджують зв'язок і все. Так, а навіщо нам було з Росією підписувати перемир'я? Ні, це один сценарій. Це інший, так. Це інший сценарій, він такий. От. Ну це просто те, що... Все-таки геть від Москви, воно якось працює. Геть від Москви, так. І от вам Китай з'являється. Китай і, тоді, і тоді Китай. Ми кажемо, ну от нам, у нас немає Петріотів, поставте нам Dragon 50 або Dragon 30. Засоби ППО. Це взагалі зламує. Це взагалі. І тоді, якщо поставити такі умови, я думаю, що Сполучені Штати, вони б вже задумались і тоді б сказали, ну слухайте, ну це вже взагалі тоді виходить, що як? Китай починає грати. Коли нам кажуть, що Китай далекий, нам треба зробити його близьким. І нам треба сказати, що вони мають бути тут залучені, для них це унікальний шанс. І плюс, щоб європейці це підтримали. І ось це, я думаю, що з глобальної точки зору. У мене є альтернативний варіант. Є Японія, Південна Корея і Тайвань. Чому би з ними не зробити прямий контакт, пряму лінію? Тому що до цих пір ми з ними комунікували через Вашингтон. І Європа
особливо Європа, комунікувала через Брюссель або Вашингтон, тому що через НАТО, або через... Або через Прагу. Де ми 8 мм для безпілотників? Китай образиться? Тайвань. Насправді, Тайвань, Південна Корея, Японія – це високотехнологічні тігри, які могли би для Європи так само зіграти, як і Китай. Звісно, Європі, якщо ми говоримо про конкуренцію Європа, Китай і Сполучені Штати, то тут цікаво, де будуть от саме оці три азійські тигри і де тут Україна. Бо Україна, зрозуміло, треба з Європою, але знову ж таки, чи ми будемо з Німеччиною чи з Новою Антантою, яка також має свої інтереси. І отут от цікаво, можливо, Україні треба пропонувати оці варіанти Антанті, що давайте швидше налагоджувати контакт з Японією, Південною Кореєю і Тайванем, тому що та ж сама Південна Корея, вона каже, що вони хотіли би стати глобальною силою, але балансуючи між Росією, Китаєм, Сполученими Штатами і... хто там четвертий залишився? Росія, Сполучені Штати, Японія. Японія, так. Да. От вони б хотіли балансувати, грати на всіх ринках, все добре. Я, наприклад, своїм корейським друзям кажу, що так не можна, тому що геополітично ви маєте вибрати якусь сторону, якщо хочете бути реальним тигром. Тому що це така об'єктна позиція. Ми і тим, з тими добре, і з тими добре, і якось от просто як країна-корпорація, окей. Якщо у вас є ідея якась, ідея демократії, тоді треба кучкуватися з демократичними країнами і рухатися. У них теж своє рідне уявлення про демократію. Це країна більше схожа на корпорацію. Там, ну, дивіться. Але з ними теж треба працювати. Коли я тиждень тому в національному телемарафоні поставила запитання, чому Китай є торговельним партнером України номер один, а не стратегічним, то я зрозуміла, що я поставила незручне становище людей, які сиділи за столом. А ви знаєте, що формально у нас є звання стратегічного партнеру з Китаєм? Законодавчо. Стратегічне, формально воно є, воно не виконується на рівні, умовно кажучи, озброєння. Але то було підписано під час Януковича. Коли я сказав, коли я висунув ідею про те, що створіть в МЗС ціле управління, яке б займалось Китаєм, створіть ціле, візьміть цілий підрозділ, який буде працювати не Азія, департамент там і так далі, що всі, чи не глобальний південь там починаєте, а тільки про Китаю. Ну, з тими, з ким я говорив, це було сприйнято, що це дещо скептично. Для чого нам це? Чому ми будемо комунікувати? Тому що Китай, і знову ж таки, а оце, до речі, от мінус, це темна сторона ось цього боку про те, що оберіть сторону. Бо ми в Україні зараз в тій ситуації, коли ми теж обрали сторону демократії, і нам всі дорікнуть, скажуть, Україна хоче йти. Причому, дивіться, зверніть увагу на наступне. Багато хто дорікає, вони представники демократичного табору. Нічого собі, вся Європа має майже трильйон товарообігу з Китаєм. І вони їздять туди з візитами, а Сполучені Штати, подивіться, там рівень візитів, мені здається, найбільший у світі з точки зору обміну контактів між Китаєм і США. Нам дорікують перш за все тим, що у нас в Конституції записаний напрямок, розумієте? І якщо ми будемо розвертати оглоблі, нам... А ми не розвертаємо. Європейський Союз – це наша доля. Я не про Європейський Союз, я про Євроатлантичний Союз і НАТО. Ми не розвертаємо, ми ж не кажемо, що з Китаєм треба Союз. Головне, щоб НАТО збереглося. Так, ну тут така, речі теж, так. Так, тут така бесіда, знаєте, я завжди намагаюся людям пояснити дуже просто для того, щоб достукатися і щоб ситуація була прозорою такою, знаєте, зрозумілою для людей, як це має. Тому в мене от такі своєрідні приклади там на рівні жіночої логіки та середньостатистичної, так би мовити. Цікава тема і те, до чого ми прийшли, знову ж таки, ми моделювали ситуацію, ніякої зради в цьому не було. Назва тупик або катастрофа, будь ласка, не хейтіть за слово тупик, я спеціально взяла і використовую його так, я не кажу українською мовою, тому що я пояснила в самому початку ефіру, будь ласка, перейдіть туди, звідки я це взяла. Але ми прийшли до того, що, знаєте, цікаво тут покопатися навіть в тому, що фактично зараз світ очолюють достатньо старі люди. Та? І це і Путін, і Сі, і Байден, і Трамп, і так далі.
І в мене сьогодні був співрозмовник, якому мені так і кортіло поставити запитання. Скажіть, яку дрина, що їх змушує іти в цю велику політику, битися за неї? Я маю на увазі, ну, таких дідуганів, як Трамп і Байден, та? Якщо ти, блін, іноді встаєш, знаєте, там, в 40 років, і ти думаєш, ой, блін, десь там тут болить, там болить, ногу тягнеш, там вже не така походка і так далі, да? А вам по, блін, 80, а вас, аби все туди, та ще й ложкою, знаєте, мед їсти. Ну, ну, люди добрі, нафіга? Ну, calm down і сядьте, дивіться там свої CNN. Один CNN, а другий Fox News. Це проблема системна. Тобто, якщо американська демократія очолюється саме такими людьми і немає у них заміни. Ну, тут взяти зараз, а ким замінити Байдена? А Трамп – це взагалі унікальна людина, яка сформувалася. Це людина-явище. Тобто це ж не просто персона, яка виказує свої думки. Це людина, явище, яка насправді то ідеологічно, не дуже той республіканець. Це, ну, тим більше, я скажу, він... це коктейль Молотова, який більше, має... Тим більше, що він перебіг, він перебіжчик. Він же... Ну, то вже неважливо, так. Да. Тобто він просто ламає систему, бюрократію, яка складалася в 20 столітті. Можливо, це правильно. Я взагалі вважаю, що ми маємо, якщо би так по-доброму, переглянути державний устрій, тобто бюрократію, яка зараз існує, вона не потрібна. Ці міністерства, ти все в дію перевести, і нехай воно собі працює. Штучний інтелект справиться насправді краще, ніж деякі міністерства. Крім мобілізації, да? У нас виявилося, що мобілізацію цифрової не можна, тому що немає смартфонів людей. Ну, просто штучний інтелект буде занадто справедливим, його не підкупиш. Закінчуємо на цьому. Так, залежно це де. Правда. Це правда. Дякую вам дуже за цю зустріч, за цю дискусію, за моделювання ситуації. Я дуже люблю, коли моделюється майбутнє. Спасибі вам за те, що подивилися. Сподіваюся, що в суботу у вас знайшлося, ну, ми довгенько посиділи, більше ніж півтори години. Знайшлося стільки часу, щоб подивитися і послухати і цей ефір. Підпишіться, поставте вподобайку, підпишіться на ресурси і Олександра, і пана Михайла, ми дамо їх в першому коментарі. І дрони, ми продовжуємо на них збирати, якій бригаді вони дістануться, це вже питання часу. Дізнаєтеся тоді, коли буде звіт від військових, з подякою вам, підписникам YouTube-каналу Наталія Мосичук. До побачення, щасливо!